Всім привіт! Мене звати Містер Браун і ви на каналі Retronimus, канал ретрогеймінгу. Сьогодні хотів би з вами, мої ретрогеймери, поговорити про першу частину серії ігор Streets of Rage, відому в Японії також як Пена, Куру і Каріно Теккен. А між друзями вона так і залишилася в нас з назвою Баррі Накл. Гра жанру бітемап, випущена в 1991 році компанією Sega, була своєрідною відповіддю на Final Fight від Capcom для Nintendo. В 1992 році виходить версія на Game Gear, в 93-му на Master System і Sega CD. Музику ж до гри писав Юдзо Косіро, відомий по своїх роботах в іграх YS, Sonic the Hedgehog для Master System і Game Gear. Юдзо деякий час жив у Америці і відкривав на той час для себе нові жанри в музиці, такі як R&B, хіп-хоп і транс. Але знаєте, мистецтво завжди межує з плагіатом, тому у треку Streets of Rage Keep on Groovin, шостий рівень, музика, так сказати, схожа з треком Black Box Open Your Eyes. Рейдж був типовим бітемапом 16-бітної ери, хоч і по геймплею нагадував Final Fight, все-таки розробники старалися зробити удар на механіку, додавши різні перевороти в захопленні, удар назад, а також можливість приземлитися на ноги після кидка противником. Також, як у багатьох різних іграх, у Streets of Rage є суперудар, тільки він більш похожий на магію в Golden Axe, це виклик поліцейської машини. Дія гри відбувається у великому місті, владу в якому захопив жорстокий злочинний синдикат. Синдикат ставався сильніший і сильніший, вже навіть поліція і уряд міста перебували в руках злочинців. Лідер бандитів при цьому ж залишався для всіх інкогніто. Насильство, грабежі і руйнування стали звичайною справою для міста, на вулицях якого було небезпечно навіть удень. Оскільки поліція перебувала під контролем бандитів, три молодих колишніх офіцера поліції вирішили вершити правосуддя самостійно. Адам Хантер, Аксель Стоун і Блейз Фідін оголошують війну злочинному співтовариству міста. На початку гри нас зустрічає головний екран, де є початок гри та опції. Потім екран вибору гравця, де видно всі показники кожного персонажа. Гравець просувається поступово по ділянках рівня і розправляється з великою кількістю ворогів. За рівнями можна просуватися як назад і вперед, так і вниз і вгору. Управління гранично просто. Одна кнопка геймпада для стрибка, друга для ударів і третя для суперудару, що завдає серйозних пошкоджень всім противникам на екрані. Є два види суперудару – постріли з базуки та з мінігану. У кожного з трьох можливих персонажів є власні прийоми, вироблені натисканням двох основних кнопок в певній послідовності. Крім того, час від часу з'являється можливість використовувати в бою зброю – ножі, скляні пляшки, біти, труби і перець, який тимчасово паралізує ворога, а також відновлювати здоров'я, з'їдаючи яблуко або курку. Гра складається з 8 рівнів, в кінці кожного з яких гравцеві доведеться зустрітися з босом, особливо сильним ворогом. А якщо гравців буде двоє, вони зустрінуть двох босів. На 5-му і 6-му рівнях це правило надії. Рівні. Місто. Бос Антоніо – бандит, озброєний бумерангом. Міські нетрі – бос Саузер, бандит з величезним сюко. Пляж – бос Реслер Абадеде. Недобудований міст – бос Біг Бен, товстун з вогненим подихом. Корабель – всередині знову зустрічається Реслер. Боси Оніхіме і Яша, також відомі як Мона і Ліза, дівчата, які володіють дзюдо. Завод – всередині знову зустрічається Біг Бен, боси – два клона Саузера. Підйомник – тут немає боса і можна скидати противників вниз. Верхній поверх Марочоса. Тут гравець зустрічається з босами перших 5 рівнів, а потім з фінальним босом – Містером Ікс. У грі існує два можливих закінчення – гарне і погане. В одиночній грі доступна тільки хороша кінцівка. Для цього потрібно відмовитися від пропозиції Містера Ікс і перемогти його. Якщо погодитись на його пропозиції, він відправить вас назад на 6-й рівень. У режимі для двох гравців доступні і хороша, і погана кінцівки. Для отримання поганої кінцівки першому гравцю потрібно погодитись на пропозицію Містера Ікс, а другому відмовитись. При перемозі першого гравця, який погодився на пропозицію, при повторному питанні потрібно відмовитись від пропозиції Містера Ікс і перемогти його. Так відкриється погана кінцівка.
Якщо обидва гравці погодяться, то вони вирушать назад на шостий рівень, а якщо обидва відмовляться, то можна отримати хорошу кінцівку. Streets of Rage сьогодні одна з найпопулярніших та заморожених серій від Sega. Так, в 2007 році гра вийшла для Virtual Console Wii, а в 2009 стала доступною для скачування в App Store для Apple iOS. Гра була високо оцінена як ігровими критиками, так і звичайними користувачами. Британський журнал Mean Machine оцінив гру 90 зі 100 балів, відзначивши чудову промальовку фонів, графіку та багатокористувацький режим. Присвячений відеоіграм сайт The Video Game Critic в 2004 році поставив грі майже найвищу відмітку A, зазначивши як чудову графіку, так і красиві міські пейзажі. В липні 1993 року американський журнал GamePro поставив відмітку 4,5 з 5 грі, і гра була названа найкращою у своєму жанрі. Це була перша частина Streets of Rage. Всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки. Буду вас чекати тут, в RetroNews.